Витаю. Осень пришла. Холодно стало. Сезон клещей. Я бы вам их показать. Дивиться. Який. Хан, іди сюди. Іди сюди. Хан. Прийшов. Мабуть, це ще кліщів назбирав. Песик мій. Гуляємо. Холодно стало. Ще вчора було тепло. Якийсь грибочок виріс. Бачите? Які грибочки. Ось так. Який пес. Ось такі у нас прогулянки. Дождик. Дождик крапає. Городину вже все убрали. Часник на зиму висадили. Тепер будемо гуляти. Це таке різнокольорове. Аби ще тепло було. На жаль. Жовтий місяць. Скоро зима. В цьому році дощів не було таких. Грунтові води не піднялись. І ставка струмок не біжить, не витікає. Хоча, можливо, все ще впереді. Хан додому! Хан! Вже сіна трішки беру, підбираю. Так, біжить, біжить, біжить. Ось така в нас погода. Пішли. Всім дякую, до побачення.